Медійний марафон «Гендерно орієнтоване врядування – це добре» за участю представниць депутатських груп «Рівні можливості» Кіровоградської обласної ради, Кропивницької міської ради та Полтавської міської ради стартував у Кропивницькому. Я представляю наших гостей. Це Любов Лук'янцева, консультантка Національного демократичного інституту, Олександра Ткаченко, депутатка Кропивницької міської ради, Вікторія Безфамільна, співголова депутатської групи «Рівні можливості» Кіровоградської обласної ради та Ольга Ковальова-Алокілі, депутатка Кропивницької міської ради. Доброго дня. Історія виникнення депутатських груп «Рівні можливості» у наших радах. З якою метою вони були створені і коли вони були створені саме? Дякую за запитання, пані Наталі. Ну, насправді історія сягає 5 років тому, в 2015 році в Україні взагалі вперше апробувався так званий інструмент, гендерний інструмент, а саме депутатські групи «Рівні можливості» в місцевих радах. До цього, з 2011 року в Україні почала працювати така дуже цікава інституція, як міжфракційне об'єднання «Рівні можливості» у Верховній Раді. І от, власне, дивлячись на те, як працювала ця інституція, місцеві ради побачили ті успішні історії, які можна було б екстраполювати от на такий місцевий рівень і використати ті такі напрацювання. Ну, для того, щоб нашим глядачам, широкому колу було зрозуміло, власне, чому це є успішна така практика, яку треба було брати для впровадження саме органу місцевого самоврядування, зазначу лише декілька проєктів, які реалізувала міжфракційне об'єднання «Рівні можливості» у Верховній Раді. І перше, це найголовніше, мабуть, це гендерна виборча квота. Вперше в Україні в 2015 році завдяки законопроекту, який просувала і лобіювала саме депутатська група «Рівні можливості» у ВРУ, було прийнято 30% гендерну виборчу квоту, а в 2020 році у виборчому кодексі 40% гендерну виборчу квоту, при тому, що вона була захищена, це вперше, якщо у 2015 році санкції за недотримання не було, і дуже мало партій, які дотримали цієї виборчої квоти, то в 2020 році, знову ж таки, на місцевих виборах, жінки мали можливість не просто, скажімо, брати участь у виборчому процесі там на рівні членів виборчих комісій, бо ви знаєте, що у нас виборча комісія, як найбільший відсоток – це жінок, а саме в якості кандидаток. І це дуже унікальне таке явище, тому що це збільшило кількість жінок в депутатських корпусах різних місцевих рад. І от сьогодні, наприклад, порівнюючи 2015 рік, 6 жінок було в міській раді, в цій каденції у нас 14. І всі 14 увійшли в депутатську групу «Рівні можливості». Це якщо так коротко. Бо багато тут є, що розказувати. Так, але, як власне, депутатські групи, я хочу звернутися до жінок-депутаток, як депутатські групи формують політику рівності у громадах? Тобто, що ви робите? Для чого ви об'єдналися взагалі? Дякую. Хотіла в продовження слів Любові додати, що дійсно цей примусовий крок по встановленню квот дав свій дуже позитивний результат, тому що третина сьогоднішнього складу Кропивницької міської ради – це жінки, і 42% голів постійних комісій, чого ніколи не було, це теж жінки. Із 7 постійних комісій Кропивницької міської ради 3 очолювані жінками і достатньо успішно працюють. Всі 14 жінок, як сказала Любова, дійсно об'єдналися в міжфракційне об'єднання «Рівні можливості», і ми показали таким об'єднанням те, що давайте знаходити те, навколо чого можна об'єднуватися. Всі політичні сили мають гасла, які служать розбудові міста, покращенню життя мешканців. І саме це, навколо чого ми об'єдналися. І ми демонструємо на сьогодні таку культуру, де повага, розбираємося в усіх питаннях і запитах від громади і успішно впроваджуємо в рішеннях
Кропивницької міської ради нас підтримують, да, Олександра? І чоловіки-депутати, вони охотно слухають наші аргументи і погоджуються. Тому що там, де достатня представленість жінок, діалог відбувається на мові аргументів. І коли жінки представляють ці аргументи, то дійсно апелювати важко. Тому сьогодні можу сказати, що, мабуть, третина представниць депутатському корпусі, вони мають достатньо таку потужну вагу. У нас вже між нами є така фраза, яку ми перефразували і транслюємо, що жінка, яка підтримала іншу жінку, матиме особливе місце в раю. В раю, да. Тому це перефразована фраза Мадлен Олбрайт. І ми зараз показуємо своїм прикладом, що треба позбуватися стереотипів, коли раніше ви, мабуть, могли чути на адресу жінки, яка в політиці, що чому ти туди йдеш, що тобі там робити, твоє місце десь там. Да? То сьогодні ми все менше і менше чуємо такі вислови, я скажу більше, і суспільство, і чоловіки достатньо правильно, спокійно і поважливо ставляться до вибору жінок, які йдуть в політику. Тепер щодо ролі жінки в політиці, тому що дійсно погляд чоловіка і жінки на різні питання, вони під різним кутом. І ось така співпраця, де достатньо представлена і жінка, і чоловік в політиці, можуть дати найкращу такий симбіоз, співпрацю. І на сьогоднішній день от МФО «Рівні можливості» піднімає ті питання, які раніше, наприклад, не піднімалися. Це і по доступності місць. Це і все-таки по аудиту такої доступності. Щодо шкільного харчування і взагалі шкіл функціонування і багато-багато різних питань домашнього насильства, тому що ця каденція міської ради, вона проголосувала за таке створення комунального закладу. Ми отримали субвенцію з державного бюджету, вже навіть закупили автомобіль, да, для мобільної бригади, і шелтер або притулок для домашнього насилля, він нарешті з'явиться і в Кропивницькому. Да, для постраждалих від домашнього насильства. Да. Це велика робота, да. Колеги, мабуть, додадуть. Так, я хочу, щоб розказали саме про обласну, а потім повернемося до міської ради. В обласній раді яка ситуація? Так, ми, депутати обласної ради, переймаючи досвід наших колег з міської ради, зовсім нещодавно, в жовтні цього року, створили МФО «Рівні можливості» в Кіровоградській обласній раді. Ми на першому засіданні обрали трьох співголів. Крім мене, це Андрій Томачук та Анастасія Мусатенко. Тому нашою особливістю, родзинкою є те, що в нас і представники чоловічої, і жіночої статі, і ми будемо разом спільно обговорювати всі проблеми, які будуть перед нами стояти. За цей період... Скільки жінок у обласній раді? Збільшилось? Так, збільшилося, звичайно, збільшилося з попередньою каденцією кількість жінок. За цей період часу, невеликий, що ми створилися, ми обмінялися досвідом роботи з депутатками різних рівнів рад, взяли участь у мережевому заході депутатських груп, які були представлені не лише Кіровоградщиною, а також обмінялися досвідом наших колег із Житомирської області, із Дніпропетровської також області. Щодо нашої роботи, те, що ми чуємо із наших громад, то ми працюємо в напрямку, також, як зазначила Ольга, по доступності місць. Да, плануємо провести аудит по районам, де ми будемо розуміти, що ті заклади, які до нас будуть відкриті і допоможуть нам створити зручні умови як і для людей з інвалідністю, так і для родин із маленькими дітьми. Дуже важливим і актуальним є питання протидії домашньому насильству. І дуже багато жінок потерпають від психологічного насильства, від цькування, залякування, від постійного відчуття провини. І
Особливо в сільській місцевості я знаю, що люди бояться про це говорити, вони не знають, до кого звертатися і взагалі не вірять в цю допомогу. Тому такими механізмами протидії цієї боротьби є залучення мережі сервісів, де урядова гаряча лінія повідомляла і надавала допомогу, також створення кризових кімнат, денних центрів допомоги, щоб питання безпеки для жінки було на першому місці. Так, і знаєте, хочу тут додати, от Вікторія сказала, що в депутатській групі в обласній раді є і чоловіки-депутати. І для глядачів, щоб було зрозуміло, що це не якийсь жіночий клуб. Це такий, знаєте, має бути спільна робота, симбіоз роботи депутатів і депутаток для того, щоб по-іншому, з іншим таким фокусом глянути на ті питання, які просто роками не вирішуються. Це, знаєте, як завжди, ремонт доріг і посипання доріг взимку – це в пріоритеті, а тротуари залишаються поза увагою і ремонт, і посипання взимку. То, власне, саме ми хочемо, щоб депутатські групи трошки цей фокус перевели на ті проблеми, які щороку є і щороку не вирішувалися, але можуть вирішуватися, при тому не з великими коштами. Депутатська група у міській раді, в неї трошки більше досвіду, ніж депутатські групи в обласній. Тому і я знаю, що дуже активно ви працюєте. Що на сьогодні за цей час вам вдалося вже зробити? Я розкажу зараз про всі наші такі певні досягнення вже нашої групи, але хочу ще трішечки додати, що так, 14 депутаток жінок у нас присутні, ми відкриті для наших чоловіків. Поки що в нашій депутатській міжфракційному об'єднанні лише жінки, але ми сподіваємося на те, що вони до нас доєднаються. І з наших ініціатив, по-перше, дуже добре, що ми об'єднані не за політичним якимсь принципом. І це дуже важливо, тому що справді всі питання, які виносяться на розгляд, які ми намагаємось вирішити, вони жодного разу не переплітаються з нашими якимись політичними поглядами. І це, можливо, і дає той поштовх, ті можливості саме досягнути мети. І основною тим, що ми можемо пишатися якби досягненням нашим, це може бути шелтер, по-перше, тому що це було довгоочікуване, скажімо так, до нього досить довго йшли, почали ще в минулій трішечки каденції, завершили вже в нашій, і зараз вже є приміщення, є кошти, державна субвенція для того, щоб цей шелтер в нас все ж таки відбувся. Також є дуже цікаві такі ініціативи від жінок-депутаток, від нашого міжфракційного об'єднання, це, наприклад, привернення уваги до певних нагальних питань суспільства, про які, можливо, інколи забувають. І привернення саме нами, тобто депутатами всіма. Я маю на увазі зараз не лише наше міжфракційне об'єднання. Наприклад, була ініціатива рожевої стрічки у жовтні, щоб привернути увагу до проблеми саме раку молочної залози. І для цього нашою міжфракційним об'єднанням було ініційовано саме повісити цю рожеву стрічку, і підтримали всі, і жінки, і чоловіки, і на сесії міської ради всі були з цією стрічкою. В цей же час проводилися безкоштовні огляди жінок в онкологічній лікарні. Тобто, намагаємося привернути максимальну увагу суспільства саме до таких речей. Також зараз проходить 16 днів проти насилля, і у нас було ініційовано саме одягнути на сесію цей помаранчевий гудзик, теж якби символ цього року, скажімо, цих 16 днів проти насилля. І дуже багато різноманітних ще акцій, які підтримані нами, і ми своїм власним досвідом, своїм власним прикладом намагаємося показати про те, що ми такі самі, хочемо теж в це суспільство принести лише добро, позитив і зміни на краще. Які гендерні підходи ви можете використовувати взагалі в своїй роботі, в своїй діяльності? Я думаю, що про це більше можуть сказати дійсно депутатки наші, але гендерні підходи, що це означає? Взагалі, що означає гендерний підхід? Це підхід впровадження рівних прав і можливостей. Якщо рівні права, вони на задекларовані в законодавстві, і з цим якби все добре, чому так, знаєте, люди, які вперше зіштовхуються з питанням гендеру, вони кажуть, та нас з гендером все чудово, бо законодавство у нас чудове. А вже при використанні тих прав, при тому, які є на старті можливості у чоловіків і жінок, вони різні. Тому, власне, і хочеться, щоб у всіх сферах життєдіяльності ці рівні можливості були доступні всім.
Там, незалежно від того, яка стать, який вік, який соціальний майновий стан і таке інше. Тобто оці недискримінаційні принципи. І от один із гендерних підходів, власне, це є гендерно-орієнтоване бюджетування. І що таке гендерно-орієнтоване бюджетування? Це звичайний бюджет, але побудований на потреби тих, хто проживає в громаді. Тобто він більш приймає такий, знаєте, людський образ, цей бюджет. Ти конкретно розумієш, що і на і куди ці гроші витрачатимуться, на кого, на яких жінок і чоловіків в своїй різноманітності, скільки там зиску, користі отримують діти, хлопчики, дівчатка, там, скажімо, молодь різного віку, бо в нас молодь до 40 років, да, знаєте, що Всесвітня організація здоров'я якби так ранжує, да, класифікує. А там, скажімо, жінки і чоловіки іншого віку, іншого, скажімо, там різні от підходи включаються в те, щоб всі отримали максимум користі і комфорту від проживання на цій території. Це щодо гендерних підходів. А я би хотіла, щоб, може, чи Олександра, чи пані Оля розказали про просто таку, знаєте, унікальну ініціативу в міській раді. На останній сесії було проголосовано. Якраз це хотіла сказати. Я хотіла якраз сказати. Воно так символічно. Да. Вимкнулося? Чи... Ні, все нормально горить. Символічно, що восьма сесія Кропивницької міської ради, вона розпочалася якраз в перший день міжнародної акції протидії насильству. І було кілька виступів жінок-депутаток на цю тему. І Кропивницька міська рада, депутати проголосували за звернення до президента України, до Верховної Ради щодо ратифікації Стамбульської конвенції. Це означає, що ми визнаємо, розуміємо і будемо дотримуватися і просувати ті принципи, які закладені в цій Стамбульській конвенції. Попереду ще дуже багато роботи, тому що це тільки рік пройшов нашої каденції, але певні, я вважаю, такі суттєві результати вже є. Звісно, що підготовчу роботу провела і минула каденція, і минуле МФО «Рівні можливості». Проте ми розуміємо, що нам треба ще зробити аудит гендерний нашого міста, виявити ті тонкі місця, скласти план, за яким ми далі будемо рухатися, де ми будемо передбачати в бюджеті знаходити такі можливості, щоб ми могли вирішувати ті питання, які покаже аудит. Ратифікування цієї Стамбульської конвенції чому є так важливим не тільки для України, а й для нашої місцевості, взагалі для Кропивницького? Держави. Для держави, ну, зрозуміло, що, знаєте, держава – це хто? Держава – це громади. Це міста, громади, да. І от саме реалізація державної політики на місцях, і от тоді це є результат і успіх, якщо є можливість реалізувати. На сьогодні ви бачите, що громадам доводиться самим шукати гроші на відкриття шелтерів. А це великі гроші. Це комунальні послуги, це і утримання того приміщення, це і сервіс, тобто надання послуг. А після ратифікації цієї конвенції ви розумієте, що це вже буде державна програма, а державна програма – державні бюджетні гроші, уже рівня державного бюджету. І зобов'язання уже в кожній громаді, щоб був такий шелтер. Це один з таких, знаєте, от просто маркерів. Там ще й криміналізація кримінального кодексу, тобто посилення відповідальності, посилення співпраці різних сервісів і служб. Тобто багато-багато переваг. Можливо, є додати, тому що наш перший блок вже має завершитися. Будь ласка. Ну, попереду дуже велика робота. Добре, що ця каденція Верховної Ради і рад на місцях, ми в унісон, знаєте, в одному пориві піднімаємо ті питання, які традиційно взагалі навіть не озвучувалися. Так? Якщо ми вже сьогодні кажемо про домашнє насильство, зокрема, про створення шелтерів і той факт, що і бюджет 2021 року, і бюджет 2022 року передбачають фінансування з державного бюджету для громад створення ось цих шелтерів. Тому працюємо, змінюємо і змінюємось. Тому що хто така Україна, хто такі міста – це люди. І коли кожна людина почне
себе, то почнеться зміни в усіх державі. Тому змінюємось і змінюємо. Дякую. Я єдине, що хочу додати, що бачите, наша назва сьогоднішнього марафону – це гендерно орієнтоване врядування. Так от, власне, всі ті ініціативи, які сьогодні були названі, це і є приклад гендерно орієнтованого врядування. Так. Можна буквально одну хвилинку? Я хочу на завершення сказати, що вся наша робота побудована на тому, щоб покращити життя людей. Абсолютно. І мені згадалися слова Папи Римського Франциска, який писав, що дерева не їдять свої плоди, сонце не світить лише для себе, і річки не п'ють воду зі своїх джерел. Наша вся робота побудована на тому, що повинні допомагати один одному. Коли ми щасливі, в нас життя прекрасне. А коли інші люди щасливі завдяки нам, то це найвищий ступінь задоволення. Супер. Це правда. Всім нам задоволення і глядачам також. На такій позитивній ноті ми можемо перший блок завершити. Я вам дякую за участь у нашому марафоні і чекаємо наступних гостей. Дякую. Медійний марафон «Гендерно орієнтоване врядування – це добре триває». І я представляю наших гостей нашого другого блоку. Це Любов Лук'янцева, консультантка Національного демократичного інституту, Юлія Городчаніна, депутатка Полтавської міської ради, Катерина Колтунова, співголова депутатської групи «Рівні можливості» Кропивницької міської ради та Ольга Ковальова-Алокілі, депутатка Кропивницької міської ради. Отже, Кропивницький 2 роки тому приєднався до Європейської хартії рівності. Що це за документ? Як вдалося приєднатися до нього? Він важливий дуже. Я тоді думаю, можливо, загальна інформація просто дам, а дівчата вже додадуть більш конкретику по своїх радах. Унікальний документ. Ну, ви знаєте, в цій сфері дуже багато документів, які реально є унікальними і є продуктом праці багатьох європейських громад і структур. В цьому випадку Рада європейських муніципалітетів регіонів у 2005-2006 роках розробила Європейську хартію рівності у житті жінок і чоловіків. Як розроблювався цей документ? Справа в тому, що європейські міста подивилися на ті кращі практики, які існують на даний момент. Ті практики, які покращують умови проживання, планування громад, тобто так зване гендерно орієнтоване планування. Це означає, що лавочки мають бути зручні як для чоловіків і жінок різного зросту, наприклад, так само як громадський транспорт, триматися в тролейбусі, щоб було зручно і людині, яка там має зріст 1,52 м, і 1,75 м, чи 1,80 м також. Тобто оці всі практики рівності на основі планування територій, на основі впровадження всіх оцих підходів по рівності були впроваджені в цьому документі. І унікальний документ ще чим? Тим, що він не потребує ратифікації. Ви знаєте, що всі міжнародні договори Україна має дати згоду на обов'язковість, прийнявши спеціальний закон про ратифікацію. Тут цього робити не потрібно. Кожна громада автономно, самостійно, приймаючи рішення на своєму засіданні сесії, приєднується до цього документу. Але в документі є багато зобов'язань, я думаю, що ми потім про це скажемо. І тому на сьогодні в Україні понад 80 міст різних громад приєднались до Європейської хартії. Є вже перші успішні історії з тим, як далі ці міста живуть в форматі вже приєднання до Європейської хартії. Ну і так, як ви сказали, 2 роки тому Кропивницький також приєднався до Європейської хартії. Європейська хартія рівності, от чому потрібно до неї приєднуватися містам? Я можу продовжити. Ми зараз живемо в цивілізованому суспільстві, ми прагнемо кращої якості життя, ми прагнемо більших можливостей від того, що зараз є. Ми прагнемо бути європейськими містами. І ось те, що місто, громада може самостійно прийняти Європейську хартію, це дуже потужний такий крок в умовах децентралізації, тому що місто може задати собі планку, до якої воно буде прагнути і до якої воно буде відпрацьовувати свої нормативні акти, свої постанови, свій підхід до самоврядування і до
рівності чоловіків та жінок, і не тільки, тобто, ну, гендерна рівність, вона передбачає не тільки за статтю, а й за віком, за можливостями, за особливостями кожної людини. В центрі уваги Європейської хартії рівності є людина та як найвища цінність. Нам здається це нормальним, але, ну, тобто, що це так і є, і ми завжди так і жили, але насправді люди на етапі своєї цивілізації, свого розвитку постійно змінювались, і ми тільки стаємо на цей шлях до людини як до найвищої цінності, не до корисних копалин, не до їжі, до того, щоб забезпечити свої якісь потреби, а до людини як до центру, навколо якого вибудовується політика місцева. І я дуже рада, що наша каденція вже має з чим працювати, адже Європейська хартія рівності, вона ставить планку, вона дає конкретний інструментарій, дає конкретний алгоритм, як місту відбудувати ці процеси. Тобто ми вже маємо уповноваженого з питань гендерної рівності, це чоловік у нас, Сергій Колодяжний, і ми раді, що це чоловік, адже, розумієте, якщо це буде виключно жіночий рух, то де ж тут рівність? Нам потрібно максимально підключати чоловіків, залучати їх до цього процесу, щоб вони розуміли і бачили той кут погляду, да, такий самий, як і ми, щоб у нас була одна база, з якою ми починаємо цей шлях і цю розбудову. Ось, і зараз нам треба відпрацювати план дій згідно Європейської хартії, але, ну, ми як за рік вже бачимо, що дуже багато всього вже зроблено, і ми вже на цьому шляху розбудови. Адже такий великий пласт, як подолання домашнього насильства, саме в цьому році ми зробили такий дуже потужний імпульс в цьому напрямку, адже вже підходить до завершення створення притулку, ми маємо фінансування, ми заклали в бюджет на 2020 рік кошти на утримання притулку. Дійсно підійшли досить так оптимально і розраховуючи наші можливості, тому що для наших фінансових управлінь, звичайно, це був стрес. Новий комунальний заклад, окремий підрозділ, багато штатних одиниць, але ми змогли об'єднати зусилля, щоб зробити це дійсно дієвим і мінімізувати якісь, ну, тобто, щоб це була оптимальна раціональна економія, і в той же час інтегрувати ось ці принципи. І Фонд народонаселення ООН, який також надає нам підтримку, це саме навчання кадрів, це меблювання до притулку, і багато в інформаційній кампанії вони також нас підтримували, відзначають, що Кропивницький одна з кращих громад в цьому потоці, трирічний потік, у них кожного року набирають нові 15 громад. Одна з кращих громад, які за півроку просто неймовірно шагнули в цьому напрямку відбудови муніципальної системи протидії домашньому насильству. І, ну, ми пишаємося цим дійсно, тому що це загальні такі зусилля і громадського сектору, і депутатського корпусу, і місцевої влади до того, щоб розбудовувати нашу громаду і зробити безпечний простір для всіх. Пані Юлія, я надам слово, добре? Я поділюся нашим досвідом, тому що ми десь трішки наздоганяємо наших колег з Кропивницького, ми лише цьогоріч приєдналися до хартії європейської рівності. Крім того, створена тільки в цій каденції так само депутатська група «Рівні можливості». Але, тим не менше, громада вже до цього мала певні здобутки. От і шелтер ми маємо, і це, до речі, дуже хороший кейс, яким хочемо поділитися з колегами по всій території України, бо він утримується громадською організацією і через механізм соціального замовлення ми надаємо, як місцева рада, фінансування на утримання шелтеру, і хороший кейс створення кімнат для матері та дитини у публічних заходах разом з соціально відповідальним бізнесом. Тобто це і такі історії про спільні об'єднання зусиль, та, щоб це не виглядало однобоко, а одразу ми напрацьовували оцю рівність, в тому числі і відповідальності за всі процеси, щоб люди відчували себе включеними в цей процес. Це геть інакше потім сприймається.
дійсно, з приводу самого документу, це є дуже важливо, бо, бачите, певні кроки були зроблені, але це не було системно, тому приєднання до хартії – це важливий крок. Перше, що ми розпочали, це був гендерний паспорт міста, тому що як людина з менеджерською освітою і, мабуть, всі представники бізнесу підтвердять, що все, що не пораховано, ним неможливо ефективно управляти, тому це був перший крок зрозуміти, які є категорії населення в громаді, які є проблемні моменти, на які послуги найбільший попит є в громаді. Mm-hmm. Так? І враховуючи вже ці цифри, вибудовувати наступний крок, план досягнення. Бо саме приєднання до хартії – це така декларативна штука. Mm-hmm. Ми зафіксували, що для нас це важливо, але значно більш важливий шлях, як досягнути цих показників. І от, власне, наразі ми працюємо над розробленням плану і над визначенням уповноваженої особи в місті, бо, знову ж таки, що стосується самого міста, тут більш-менш нормально склалися умови, сервіси, але до нас приєдналося в 2020 році 55 населених пунктів, це в 4 рази збільшена територія. Громади. Територія громади, тому нам тепер максимально треба інтегрувати населені пункти, поширити послуги, щоб не втратити якість цих послуг. Ну і крім того, знаєте, теж додам до колег, що вже прозвучало, що коли ми говоримо про гендерне врядування або гендерне бюджетування, то інколи ми чуємо, що та це ваші феміністичні якісь там рухи, що це за там якісь незрозумілі для багатьох людей речі. Дуже важливо спілкуватися, пояснювати, що це дійсно стосується кожного з нас, і тут немає оцінки, що жінки чи чоловіки приймають добре чи погане рішення. Ми просто маємо різні досвіди, різні поведінкові моделі, тому на одні ті самі процеси можемо поглянути одразу з декількох сторін. Тому важливо, щоб і в процесі прийняття рішень було рівне представлення жінок і чоловіків, і так само, коли ми вже напрацьовуємо механізми надання послуг для населення, були враховані всі ці речі. Ну, там, приклад своєї роботи привела би. Я очолюю комісію нетипову для жінок ЖКХ, містобудування, транспорту і підтримки підприємницької діяльності. І там нарада по прибиранню снігу, готуються всі до зими. І коли сижу одна я, ще одна жінка, і там більше десятка чоловіків, і послідовність прибирання снігу. Здавалося б, абсолютно зрозуміле питання, дороги, ще там все, але жінки ж інакше думають. Треба ще ж до садочків, до шкіл дійти, до зупинок громадського транспорту дійти. Тому що ті ж там 5-10 сантиметрів снігу для машини – це не є проблема, а пішки пройти – це вже є складність. Ну, це елементарні такі приклади. Але вони стосуються от кожної із тих тем, тому що, до прикладу, ми одним із напрямків в своїй діяльності обрали доступність середовища, так? Тому що це дійсно стосується не лише людей з інвалідністю, так? А якщо зробити добре з точки зору доступності міського середовища і з точки зору там безпеки, то це буде комфортно для всіх, починаючи від мам з колясками, людей поважного віку, людей з травмами і загалом всіх мешканців громади. Тому це такі дуже прості базові приклади того, що ми маємо на увазі, коли говоримо про гендерно орієнтоване врядування, про гендерно орієнтовані рішення. І я радію, що дійсно наші громади підходять до цих тем уже значно на більш системному рівні. І сподіваюся, що це дасть можливість дійсно значно більшими кроками прискорити досягнення поставлених цілей. Дякую, пані Ольга. Буквально трішечки додам, тому що питання було, навіщо громадам? Навіщо громадам? Ну, тому що, визнавши і приєднавшись, це ще ціла низка зобов'язань. Це дисциплінує. Протягом 2 років всі громади зобов'язані вже прийняти план дій і потім, звісно, виконувати. Тому це план дій, це покрокове виконання зобов'язань, це визнання. Якщо вже депутати ради будь-якої проголосували, то весь час вже можна нагадувати, що будьте послідовними. Да? І я навіть хочу привести малесенький приклад, це вже на загальнонаціональному рівні, як ніколи ми не задумувалися про те, що чоловік
повинен мати право, да, піти там в декретну відпустку, взяти після пологову якусь відпустку, да, щоб побути з родиною, з дитиною. І тільки зараз ми надали вже і визнали таке право за чоловіками брати таку оплачувану відпустку. І суспільство вже не відноситься до цього як щось інородне, правда? Угу. Сьогодні це вже нормально і тішиться душа, коли по вулицям, зокрема Кропивницького, дуже багато чоловіків з візочками дитячими і без мам. Вони гуляють і... Ми на правильному кроці. І кожна громада, яка приєднується до Стамбульської конвенції і далі працює, робить свій вагомий внесок до того, щоб наша країна цілком приєднувалася до загального світового тренду. Так, я би тільки хотіла додати, можливо, на початку потрібно було сказати, що цей документ собою являє. Це 30 статей. І кожна зі статті, вона стосується якоїсь певної сфери життєдіяльності. От, наприклад, сьогодні от пані Юля дуже багато розказала про послуги, розказувала про належне врядування. І от належне врядування в одній із статей відображено. Це означає, що послуги мають бути орієнтовані на окрему людину. Не просто, знаєте, все для всіх. Бо дуже важко і складно виокремити, яка саме послуга має бути для якоїсь узагальненої людини. Це такий, знаєте, якийсь розмитий образ. А коли ми кажемо, що це конкретно мама з візочком, з дитиною, да, приїхала в центр надання адміністративних послуг, і там черга за тією послугою в 15-20 осіб, і треба годину-півтори там провести, а дитину треба погодувати, якщо це маленька має дитина. Перепеленати, має бути дитяча кімната. І от, до речі, дуже гарний досвід Полтави, де в ЦНАПі дитяча кімната зроблена просто по європейським стандартам, навіть за найвищими стандартами. При тому, що гроші з місцевого бюджету не було виділено. Це приклад співпраці фандрейзингу з бізнесом, коли бізнес вкладає гроші в те, щоб ця дитяча кімната працювала. І там решта статей, які стосуються охорони здоров'я, які стосуються демократичного врядування, залучення громадян, процес прийняття рішень. Ну, наприклад, візьмемо пасажирські перевезення, це для всіх, мабуть, зрозуміло. Запрошуються в основному перевізники, дуже мало тих людей, які користуються пасажирськими послугами. І це велика біда насправді. А якби ми туди запросили людей з інвалідністю, щоб сказали, наскільки якісні ці пасажирські послуги і чи вони взагалі люди з інвалідністю на візочках можуть скористатися цією послугою. Люди старшого віку, люди з травмами, жінки з дітьми, які вранці потрібно до школи, до дитячого садочку добратися. Тобто багато таких підходів, які нам дають можливість все-таки врахувати потреби максимально всіх тих, хто проживає в тій чи іншій громаді. От, власне, це такий цікавий маленька документ. Ремарка, якщо дозволите, бо саме, якщо ви сьогодні про ЦНАПи говорили, про наявність кімнат, полинених століків і так далі, то якраз представниці МФО «Рівні можливості» цієї каденції проінспектували. Така кімната була, але вона була недоукомплектована, і саме звернули на це увагу, і на сьогоднішній день виправлено цю ситуацію. У нашому ЦНАПі. Да, у нашому Кропивницькому. Крім того, що міста мають зобов'язання, громади мають зобов'язання по європейській хартії рівності, у них є ще і можливості. Ви трошки зачепили, які ще можливості пов'язані, дає це підписання цієї хартії? Ну, знаєте, головна така можливість, перше, починати щось робити саме в питанні просування гендерної рівності, підвищення рівня гендерної рівності. І на сьогодні, навіть що цікаво, є інструмент, який вимірює, за допомогою якого можна виміряти стан гендерної рівності в тій чи іншій громаді. Це як? Це дуже цікаво. Індекс гендерної рівності. Да. Це якраз дає нам можливість залучати експерток, експертів, да, допомогу тим, хто знається на цьому, бо ми громади хочемо, але в нас немає ні досвіду, ні певних вузьких знань. Тому це якраз та можливість, яка дає приєднання. Національний демократичний інститут розробив такий інструмент,
документ, от років 5, мабуть, уже тому. Він працює, апробований в громадах, які працювали в рамках проєкту «Добре». Це спеціальна така анкета з запитаннями, на які треба сказати так чи ні. Ну, наприклад, чи існує у вас документи, в яких відображений гендерний компонент? Наприклад, це стратегія розвитку може бути, це може бути регламент гендерно чутливий, до речі, де визначені ці всі якби там підходи гендерні, а інші документи можна сказати так, якщо існує, можна сказати ні, якщо його немає. І по рештам питання по адміністративним послугам, по оцим всім власне статтям Європейської хартії рівності, по 30 статтям розроблені 6 індикаторів. І от, власне, якщо цей індикатор відображений в місцевих нормативних актах, в рішеннях, в місцевих політиках, то це, звичайно, бали до визначення рівня рівності. Якщо це все відсутнє, то, звичайно, можна набрати там 0,5 бала взагалі по стану місцевої рівності. На жаль, нас час збігає, медійний марафон має завершуватися. Буквально по кілька тезисів кожна учасниця, я думаю, що можна сформувати. Також підкріплю щодо можливостей. Так? Ми розуміємо, що якщо ми запровадимо ці гендерні інструменти, ми значно покращимо всі показники, макроекономічні показники, емоційного клімату показники. Якщо, ну, є дослідження, що якщо ми досягнемо рівності, ну, певної рівності 50-49, 51-50-50, то світовий ВВП зросте на 26%. Це неймовірні показники. Ми розуміємо, скільки ми втрачаємо, не інтегруючи гендерне врядування, не інтегруючи гендерні ці аспекти в нашу життєдіяльність. Тому це важливо. Дякую, Юля. Мені здається, що зараз можливості децентралізації сприяють тому, щоб на своїх територіях громади мали можливість нарешті не декларативно, а вже практично впроваджувати принципи рівності. На меншій території це робити значно простіше, і одразу ти відчуваєш відклик людей і бачиш результати. Можна одразу, типу, моніторити, реагувати, виправляти цю ситуацію, тому це є найціннішим. І для мене, ви говорили про те, що це дає. Для мене, звісно, розуміння того, що якщо виконав там частину плану і тобі якийсь презент, то це прекрасно, але для громад найкраще показником є те, що громади конкурують за людей. І якщо люди обирають громаду, відчувають себе тут комфортно, з задоволеним рівнем потреб, в безпеці, все інше, це найбільша винагорода для тих людей, хто задіяний до прийняття рішень, і найбільша нагорода для громади, тому що це показник того, що вона розвивається. Дякую, пані Олю. Коротко. Дуже коротко, скільки б не казали, цукор солодко в роті не стане. І громада відчуває турботу тільки тоді, коли вона, йдучи до садочку, до школи, побачить, що сніг розчищено, посипано, коли матуся, прийшовши до ЦНАПу, зайде в пеленальну кімнату і там все є. Тому робимо дієві кроки. І мені хочеться побажати, щоб кожен глядач, щоб кожен українець відчував, що влада турбується. Ми турбуємося один про одного, а значить про весь світ. І будьте всі щасливі і здорові. Дякую. Одна хвилина. Дуже коротко скажу те, що найбільша перевага ще в тому, що ми приєдналися до європейської спільноти, бо в Європі більше тисячі міст працюють уже з Європейської хартії рівності. І це унікальна можливість знайомитися з тими успішними практиками, які є сьогодні в Європі. Тому це чудова нагода, ініціатива для всіх нас. Я вам дякую за участь у медійному марафоні «Гендерно орієнтоване врядування – це добре». До побачення. Дякую. До побачення. Дякую. До побачення. Парчутик. Дякую дуже за представлення. Я надзвичайно рада сьогодні модерувати цю дискусію. І в нашій київській студії я дуже рада бачити пані Світлану Войцеховську, яка є народною депутаткою України 8-го скликання, співзасновницею Українського жіночого конгресу. І у нас буде ще декілька включень регіональних. І до нас ще приєднається Марина Бардіна, народна депутатка України, яка є також співголовою МФО «Рівні можливості». І ще десь у київських корках до нас доїжджає пан Леонід Ємець, депутат Київради, співголова МФО «Рівні можливості».
в Київській міській раді. Сьогодні наша дискусія весь день присвячена питанню гендерно орієнтованого врядування. Ми вже багато проговорили про успіхи українських громад із впровадження гендерно орієнтованого врядування. Ми чули, на мій погляд, унікальні кейси того, як це працює на місцях. Ми говорили про те, як найкращі практики працюють в інших країнах і чи може Україна адаптувати ці приклади в наших реаліях. Тема ж нашої дискусії, на мій погляд, є надзвичайно важливою в контексті того, де зараз знаходиться Україна і українські громади в процесі децентралізації. І моє перше питання до пані Світлани буде про наступне. Ми вже бачимо той прогрес, який приносить низка реформ з питань децентралізації. І ми бачимо, що на тому рівні, де твориться державна політика, є достатньо суттєвий, серйозний прогрес. Ми бачимо багато позитивних змін. І ці зміни покликані принести зміни так само і в життя громад і мешканців, мешканок громад, заради яких вони відбуваються. Водночас, та державна політика, яка розробляється, вона не завжди впроваджується на місцях так, як це планується. Пані Світлано, питання до вас. Яких, наприклад, законодавчих змін або змін на рівні національної політики ми ще потребуємо, аби от синхронізувати цей процес, процес вироблення політики на національному рівні і його впровадження на локальному рівні з тим, аби гендерно орієнтовані підходи дійсно були присутні в усіх сферах? На ваш погляд, будь ласка. Дякую, доброго дня, шановні колежанки і колеги, ті, хто нас дивляться онлайн і в студіях. Добрий день, пані Марино, рада вас бачити. Я приїхала раніше для того, щоб послухати і ще раз надихнутися тими виступами, які сьогодні звучали. Для мене, як політикині, яка 25 років має державної служби досвід, в 2014 році гендерно орієнтоване бюджетування – це було щось на грані фантастики. І проживши ці 6 років, завдяки нашим донорам, завдяки лідеркам і лідерам в місцевих громадах, на державній службі, ми бачимо, що Україна стала на рівень із розвинутими країнами, які займаються цим питанням вже на протязі 20-30 років. І дійсно успіх неймовірний. І це сьогоднішній день показує, і Український жіночий конгрес на протязі цих 5 років майже на кожному своєму конгресі піднімав це питання. Проводячи регіональні конгреси і діалоги, ми постійно показували успішні кейси в різних областях. Маріуполі, Одесі, Львові. І хочу вам сказати, що прогрес дійсно величезний. Попри позитивні ініціативи, кейси, в країні залишається відсутність системи запровадження гендерної політики, гендерно-орієнтового бюджетування. В силу різних причин і обставин. Як на мене, кожен українець, кожен громадянин великого чи маленького містечка чекає від держави хороших послуг, незалежно від своєї статі, від свого віку, від обставин, в яких він живе. І ці послуги і громада, і держава може забезпечити тільки завдяки бюджету і відповідної фінансової політики, і фіскальної. На сьогоднішній день гендерне орієнтоване бюджетування, воно це ініціатива внизу. На сьогоднішній день Україна ще не має, скажімо, такого
наскрізної політики в цьому питанні. Що для мене би важливо? Звичайно, Міністерство фінансів ще, по-моєму, в 17-му чи 18-му році прийняли свою стратегію по запровадженню гендерних індикаторів у фіскальній політиці. Є методичні рекомендації Міністерства фінансів і так далі. Але все це питання, скажімо, нормативних актів, які не є обов'язковими для органів державних і органів місцевого самоврядування. Тобто, якщо лідери громади хочуть це, якщо в них є така потреба, вони це роблять. На мою думку, я би почала, по-перше, що треба в Україні зробити? Зробити перепис населення. І я підтримую ініціативу президента з приводу того, що це відбудеться в Україні, тому що на протязі, по-моєму, 23 років це ніхто, ну, це не було зроблено, так? І на сьогоднішній день я не знаю, як ми робимо бюджет, тому що ми не знаємо, скільки в нас живе людей, як вони, якої статі, скільки пенсійно і так далі. Тобто, перше, це перепис населення. Друге, це все-таки закріплення гендерних індикаторів в нашій статистиці. Тому що, я знаю, в 12-13 роках із статистичних даних були геть викинуті ці гендерні індикатори. Позавчора, по-моєму, були презентовані гендерні індикатори, які були розроблені урядовою уповноваженою за підтримки ООН «Жінки», і це надзвичайно добре. Але менш з тим має бути новий закон про статистику, де це має бути закріплено на законодавчому рівні. Потребують, якщо Україна приймає для себе у фіскальній політиці гендерні ініціативи, то тут наскрізно мають бути внесені зміни до бюджетного кодексу. Тому що бюджетний кодекс теж має формуватися. Є, по-моєму, у 18-му році було прийнято там один рядочок в бюджетному кодексі, що показники мають бути гендерно орієнтовані. Зараз точно не скажу, але ну, якби це нічого. Далі, як на мою думку, так само необхідно внести зміни до закону про місцеве самоврядування і закріпити. Хочу сказати, що це ну, така надзвичайна моя мрія, чи може і за грані фантастики, а може і ні. Що всі ці необхідні політики необхідно вносити і в закон про Кабінет міністрів. Тому що закон цей прийнятий надзвичайно давно, і там ніяких гендерних індикаторів немає ні при формуванні безпосередньо Кабінету міністрів, про його діяльність в регламенті. І в першу чергу в завданнях Міністерства економіки, Міністерства фінансів, звичайно, там немає ніяких гендерних політик. А також ще про закон про державну службу. Адже один із моментів, які не дають впровадження гендерно орієнтованого бюджету, і не тільки інших якби, норм гендерної політики, те, що у нас, по-перше, низька обізнаність державних службовців, надзвичайно. В їх підготовці теж відсутні, що таке гендерна політика і які принципи гендерного бюджетування в тому числі. Немає інституційної пам'яті. Тобто, завдяки таким програмам, як добре було підготовлені там більше тисячі державних службовців, працювали з міністерствами. Але державна служба, вона теж дуже плинна. Сьогодні людина працює, завтра вона пішла в іншу сферу зовсім, і знову провал. Тому питання підготовки державних службовців, в першу чергу, це надзвичайно важливо. І не тільки. Якщо ми говоримо про розвиток економічний нашої країни, то ми мусимо готувати і студентів-економістів, які будуть працювати в майбутньому. Тобто це запровадження, це вже питання гендерної освіти і просвіти, про яку я говорю вже на протязі
вже не знаю, скільки, мабуть, мене знає пані Олена Єна, що без формування свідомості, без формування ідейних цінностей ми не просунемося вперед в цьому плані. Ну і, звичайно, основні моменти, які для мене, щоб ці політики запрацювали в державі. Перше, це політична воля уряду, який має в своїх документах і в законодавчих актах зафіксувати всі ці політики. Друге, це величезна контрольна функція парламенту, яка в нього є прописана, я думаю, що пані Марина нам розкаже про це, які мають контролювати уряд по виконанню цих політик, і, звичайно, підтримка громадянського суспільства. Без громадянського суспільства і без жителів тих територій, які там проживають, ми не можемо формувати політику як таку. Тому що гендерно-орієнтоване врядування, воно направлено на людину. Ми як звикли? Якщо ми виконали бюджет, ми зробили роботу, постелили отут кусочок асфальту. А чи потрібен цей асфальт тут? А може він потрібен в іншому місці? Хто це вивчив? А може в нас на каблуках ніхто не ходить? І нам потрібні якісь там перила чи ще щось? От в цьому суть, що для людини і ефективно. Дякую, пані Світлано. Ви за цей короткий виступ фактично окреслили певну дорожню карту синергії того, як політика, хороша політика, яка розробляється і приймається, має впроваджуватися, і скільки елементів цього впровадження поки що ще потребують особливої уваги. Я би хотіла зараз попросити пані Марину Бардіну трішки змінити вектор нашої розмови і поговорити про наступне. Частиною того, про що говорила пані Світлана, є і міжнародні зобов'язання України. І от Україна порівняно нещодавно приєдналася до міжнародного партнерства Біаріц за рівність для всіх. Це не єдина міжнародна платформа з просування гендерної рівності, частиною якої є Україна. Водночас вона нам так само дає дуже чіткі і конкретні напрямки, за якими ми як держава маємо виконувати свої зобов'язання в рамках цього партнерства. І от я пані Марину хотіла запитати, розкажіть, будь ласка, на місцях, як це виглядає, от виконання наших зобов'язань в рамках міжнародного партнерства Біаріц, що місцева влада має розуміти і робити для того, щоб ми як держава виконували свої зобов'язання? Доброго дня всім. Дякую за запрошення долучитися і дякую за, в принципі, те, що ми маємо можливість про це говорити. Я хочу, до речі, от починаючи про Біаріц, підтримати пані Світлану і подякувати принагідно за підтримку адвокації гендерної стратегії в освіті. Я надіюся, що найближчим часом це рішення буде прийнято і в нас з'являться позитивні новини з освітніх полів, тому що абсолютно поділяю те, що все починається зі школи, і виховувати, вже знаєте, коли люди стають займатися місцевим самоврядуванням, надто пізно, хоча й можливо, але починати треба зі школи. Тому в Біаріці, зокрема, ми прописали як один із пунктів рівність в освіті, навчання принципам рівності і безпосередньо прийняття Міністерством освіти і урядом, відповідно, такої стратегії. Що стосується місцевого самоврядування, ви знаєте, зараз, в цьому році, я особисто дуже багато працювала з місцевим самоврядуванням, зокрема, в частині субвенції на притулки, денні центри, і розумію, що, на жаль, хоча в нас відбувається децентралізація, хоча купа повноважень йде на місця, але є проблеми в посадовцях, в людях, які обіймають ці посади. І це, насправді, я не вважаю, що це навіть їхня вина. Да? Ми виховувалися всі з вами в однакових умовах, в однакових ставленні, не я хочу сказати, не часових рамках, але в різні періоди життя ставлення до гендерної політики, воно підважувалося. Да? І щастя, що останні роки воно так позитивніше і позитивніше просувається в силу того, що жінки з покоління в покоління і вже в часи незалежної України за це активно боролися, підіймаються
і так от адвокують і на місцях в тому числі. І от коли почалася реалізація цієї субвенції в 2021 році, я зрозуміла, що для людей, які приймають рішення на місцях, та які, власне, втілюють цю субвенцію, навіть не до кінця зрозуміло, чому цим треба займатися. Навіть не всі знають, що там питання протидії насильству – це є і їхньою відповідальністю, і що місцеві органи влади, і що місцеві органи влади також повинні закладувати це в свої програми, в свої бюджети і реалізувати таку політику. Також це ми побачили і під час акції, яка сьогодні підходить до завершення, 16 днів протидії насильства. Та в нас в регіонах дуже активно працювали депутатки, громадські активістки, які, власне, діляться досвідом і говорять про те, що є мери, які, власне, вперше взагалі почули, що таке насильство, воно існує, які його форми бувають, що українські сім'ї з цим зіштовхуються, що є відповідна статистика, тобто рівень обізнаності, поінформованості, а головне важливості цього питання, він все ще підважується в регіонах. Тому сьогодні, мені здається, нам дуже важливо, по-перше, закривати оцю національну частину, про що попередньо говорили, це є гендерно-орієнтоване бюджетування і врядування. Та це національна політика як така, імплементація всього, що в нас є і по міжнародним зобов'язанням, в тому числі шляхом національної політики. Але інша наша задача – це політика рівності в регіонах. Треба дійсно працювати з місцевим самоврядуванням, треба навчати. Тобто те, щоб здавалося, ми там вже в Києві знаходячись і будучи активними в питаннях, таке розуміємо і знаємо, та це на місця треба тільки нести. Так, завдяки, зокрема, підтримці Національного демократичного інституту все активніше в регіонах створюються міжфракційні депутатські групи за рівні можливості. Та, і це певний такий теж інструмент адвокації наших питань, по-перше, а по-друге, популяризації взагалі інформаційної політики серед там колег у місцевих радах, серед очільників ОТГ. Тому відверто кажу, на місцях ще дуже багато роботи. І якщо сьогодні навіть на національному рівні іноді доводиться аргументувати і доводити, чому це важливо і як це працює, да, то в регіонах це ще більше часових затрат, ресурсних затрат, щоб ми працювали. Але радує те, що прислухаються, намагаються щось змінювати, щось використовувати, брати поради якісь, і це, звичайно, є позитивно. Я хочу ще дуже коротко сказати про наші міжнародні зобов'язання. Дійсно, партнерство Біарріц є єдиною формою міжнародних зобов'язань. Україна вже десятки років знаходиться в певних міжнародних ініціативах, та і ми в комітеті так досить активно працюємо з конвенцією ООН щодо запобігання всіх форм дискримінації відносно жінок. Також починаємо рухатися активніше резолюцією 1325 «Жінки, мир, безпека», тобто контролюємо все-таки, щоб Україна більше і більше показувала реальних кроків по втіленню цих зобов'язань. Тому що от, аналізуючи, розумію, що там є положення, які не складні з точки зору там політичного консенсусу і підтримки. Та? Але просто десь до чогось не доходили руки, не вистачало часу, і такі питання лишалися невирішеними. Тому я, власне, хочу звернутися до всіх, хто нас слухає, до людей, які працюють чи працювали з законодавством, мають в цьому досвід, мають ідеї, що нам треба змінювати. Радо будемо з усіма співпрацювати. Дякую. Дякую дуже, пані Марино. Я дуже сподіваюся, що слухають і дивляться наш сьогоднішній марафон. Багато людей. Всіх прошу готувати ваші питання, коментарі. Ми їх відслідковуємо в соціальних мережах і матимемо можливість поставити нашим спікеркам і спікеру наприкінці нашої розмови. І сьогодні хотіла би ще приєднати до нашої такої дуже цікавої, мені здається, важливої розмови про те, як поєднати національне
центральний і місцевий рівень, дві наших регіональних студії. Вони у нас розташовані в Кропивницькому і у Львові. І мені здається, дуже важливо почути, як прийняття національних політик сприймається на місцях, які є проблеми, які є успіхи. Про успіхи ми вже чули від наших спікерів і спікерок попередньої панелі, вони дійсно вражають, але водночас ми дуже багато чуємо про те, що от такий місточок між національним і регіональним, місцевим рівнем треба зміцнювати для того, щоб було легше впроваджувати, втілювати всі механізми, інструменти гендерно-орієнтованого врядування. І наразі я би хотіла, щоб ми побачили нашу студію в Кропивницькому, хотіла би передати слово модераторці нашої Кропивницької студії пані Любові Лук'янцевій. Вона є консультанткою нашого інституту з питань розвитку депутатських груп з гендерних питань. Дуже хочемо послухати ваших спікерок, пані Любо. Дякую, пані Олена. Вас вітає регіональна Кропивницька студія. І, власне, у нас так само завершився телемарафон «Гендерно-орієнтоване врядування – це добре». Ми говорили про ті успішні практики і кейси, власне, які просуваються депутатськими групами з гендерних питань у місті Кропивницькому і місті Полтава. Говорили про конкретний вимір, як державна політика на місцях може приносити користь кожному мешканцю і мешканкам тієї чи іншої громади. І дійсно ми дійшли висновку того, що деякі, скажімо, політики є в авангарді на місцевому рівні, так як органи місцевого самоврядування мають свободу прийняття на рівні локальних рішень. І просувати той же гендерно-орієнтоване бюджетування, про що пані Світлана говорила. І це важливо, коли, власне, є підкріплення державної політики на місцях. Але, звичайно, говорили про те, що не вистачає, в першу чергу, наприклад, ратифікації Стамбульської конвенції для того, щоб політика на місцях провадження тих сервісів протидії домашньому насильству була комплексною. Тобто, справді, потрібно, щоб і державна політика, і національне законодавство, підкріплене, яке було місцевими локальними нормативними актами, сприяло системності просування політики гендерної рівності. Ну і був ще у нас один на нашому телемарафоні важливий фокус. Ми говорили про надзвичайно унікальну, цікаву гендерну ініціативу, і це приєднання до Європейської хартії рівності. І, власне, 2 роки тому Кропивницький приєднався до Європейської хартії рівності, і в цьому році Полтава, і сьогодні в нашій студії присутні дві спікерки. Це пані Катерина Колтунова, вона є співголовою депутатської групи Кропивницької міської ради, та Юлія Горчаніна, депутатка Полтавської міської ради і членкиня депутатської групи «Рівні можливості». І ми сьогодні на марафоні говорили, власне, про практичну реалізацію приєднання до хартії в 2 містах. Що дає, які можливості, які переваги може отримати громада від цього? Я би, власне, хотіла би задіяти якраз спілкування, нашу дискусію, наших спікерок. Можливо, пані Катерина, розпочнете, да, про те, що в нас в Кропивницькому, як відобразилася Європейська хартія на житті кропивничан. Доброго дня всім. Рада представляти Кропивницьку міську раду. Це моя перша каденція, і за цю каденцію ми вже за перший рік спостерігаємо дійсно дієві кроки, великі кроки, масштабні дії щодо інтеграції гендерної складової в місцеву політику. Чудово, що децентралізація дає нам можливості, але й в той же час дає певний рівень відповідальності, самовідповідальності за те, як розвивається наша громада. Розкажу про наш досвід. Минулої каденції, 2 роки тому, ми приєдналися до Європейської хартії рівності добровільно, і добровільно взяли на себе зобов'язання щодо цього. Це свідчить про те, що вектор нашого розвитку, він є європейським, демократичним. І ми дійсно хочемо, щоб наша громада мала ті можливості, які надає нам зараз світові тенденції, які надає нам
Європейський орієнтир демократії. Отже, зараз ми на етапі, тобто в нас є вже уповноважена особа, у нас створена робоча група, і ми працюємо над розробкою плану дій. Проте, по факту, вже виконується багато з цих пунктів, які необхідно. Коли ми його закінчимо, ми вже побачимо, що напроти деяких пунктів ми зможемо поставити галочку, тому що багато сфер вже затронуто, і ми розбудовуємо місцеву систему. Також щодо нашого міста хочу зазначити, що одним з принципів так Європейської хартії – це подолання домашнього насильства, і наше місто в цьому напрямку працює досить таки інтенсивно в цьому році, адже ми розбудовуємо систему, створюємо притулок, мобільну бригаду, залучили фінансування державної субвенції, залучили фінансування Фонду народонаселення ООН, тобто з таких з двох сторін з потужною підтримкою. Ми працюємо максимально над тим, щоб потім автономно впроваджувати цю політику, щоб вона була органічною, імплементованою не тільки в саме соціальний захист, а й в освіту, в медицину, правильно, коректно, так як це має бути, для того, щоб максимально якісно надавати послуги цільовій аудиторії. Також що хочу сказати, що гендерні принципи, гендерний компонент і його інтеграція в місцеві політики, він цей момент потребує не тільки політичної волі перших осіб та людей, які займаються безпосередньо самоуправлінням, а й роз'яснення на місцевому рівні, робота з громадою, пояснення громаді, чому так, навіщо нам це треба і що це дасть громаді. Щоб на громадських слуханнях до бюджету не виникало питань, навіщо нам притулок і туди фінансування, щоб у людей не виникало питань, щоб для них не здавались неважливими ті моменти, на які ми зараз звертаємо увагу, щоб вони не здавалися другочерговими, щоб ми з громадою були в єдиному діалозі. Адже коли ми працюємо лише замкнено в муніципалітеті, так, ми всі знаємо, що таке гендерне бюджетування, гендерні компоненти, ми всі вже про це домовились і слідуємо єдиному вектору. Але коли громада цього не знає, для неї це, ну, для людей це незрозуміло. Тому ми маємо проводити просвітницьку політику. Наприклад, в цьому році за 16 днів протидії домашньому насильству ми провели дуже активну просвітницьку роботу. Ми працювали, депутатки виїжджали і працювали безпосередньо у школах. Допомагали проводити уроки уповноваженим особам в школах. Поліція також разом працювала з нами. Ми проводили в соціальних мережах дуже багато активностей, презентували фільм «Розірви коло», і далі будемо його показувати і після цих 16 днів. Тобто ми заговорили про це, ми підняли дискурс у суспільстві, щоб ми були в єдиному інформаційному полі, щоб для когось не здавалось, а навіщо нам з цим боротись? І що ця проблема дає? Адже відсутність гендерних підходів, насильство – це ті моменти, які заважають нам економічно розвиватись, заважають нам бути в безпечному просторі, в розвиненому просторі, і заважають нам підвищувати рівень і якість життя. Тому це в першу чергу необхідно інтегрувати і давати розуміння громаді, чому ми так робимо. Дякую, Катерино. І насправді Катерина ще говорила на нашому телемарафоні про унікальну також цікаву таку річ, коли перша на сесії міської ради про домашнє насильство і йому його протидію говорив весь депутатський корпус. Тобто такий, знаєте, медійний привід, який все-таки спонукав більше акцентовано звернути увагу на це питання. Ну і, власне, на цьому сесійному засіданні було проголосовано за звернення до Голови Верховної Ради щодо підтримки ратифікації Стамбульської конвенції, тобто є окреме прийняте рішення. Це, власне, приклад того, як місцева політика може бути в авангарді просування політики рівності на місцях і давати приклад, скажімо, на рівень державної політики. І, пані Юлію, будь ласка, як Європейська хартія змінює, починає змінювати життя, Європейська хартія рівності полтавчан?
Так, дякую за можливість приєднатися, поділитися нашим досвідом. Ми поки що лише на початку шляху, тому що в червні цього року ми прийняли рішення Радою приєднатися до Хартії європейської рівності. І загалом хотілося б відзначити, що дійсно дуже важливо, коли вся країна задекларувала та ще з 14-го року, що для нас найбільш цінними є європейський вектор розвитку, та саме такі підходи до врядування зараз уже в конкретних рішеннях на місцях імплементувати всі ці принципи, те, що ми називаємо, да, європейським підходом і людиноорієнтованими рішеннями. І для нас дійсно Європейська хартія – це не лише така, знаєте, рамкова угода, а це дійсно такий покроковий план, як покращити надання послуг в громаді, забезпечити рівень мешканців і долучення всіх мешканців до прийняття рішень. Тому дійсно наразі після створення, це вперше в нас, до речі, в цій каденції була створена депутатська група «Рівні можливості», прийнятий кодекс депутатської етики, прийнято рішення про приєднання до хартії. І наразі ми будемо визначати уповноважену особу і тільки починати роботу над планом реалізації і досягнення тих цілей, та, які говоряться в хартії. Але загалом, з чого вже було розпочато роботу, то це саме гендерний паспорт громади, тому що дійсно дуже важливо зрозуміти все ж таки, про кого йдеться. Тут пані Світлана, спікерка, згадувала перша про те, що дуже важливо зрозуміти, для кого ми працюємо. Так? Хто є наша цільова аудиторія з точки зору кожного напрямку діяльності, чи то охорона здоров'я, чи то культура та спорт, чи то громадський транспорт, для того, щоб зрозуміти, для кого ми створюємо той чи інший сервіс, пройти весь цей шлях, да, до задоволення потреби чи отримання послуги конкретною людиною, для того, щоб дійсно випрацювати ті механізми, які дозволять максимально комфортно це зробити. І тут дійсно наша громада теж мало працювала системно, тільки зараз ми вийшли до цього, але хочу все ж таки відмітити, що прогрес теж маємо і те, що може бути корисне для колег з інших регіонів, то це є гарні приклади роботи шелтеру, який діє на базі громадської організації, і орган місцевого самоврядування надає фінансову підтримку шляхом соціального замовлення для утримання шелтеру. Крім того, цьогоріч теж в громаді відкрит то Тато Хаб із фондом народонаселення для пропагування теж, та, рівного розподілу ролей і такого свідомого батьківства. І гарно, коли тут працюють і психологи також із родинами. Також важливо відмітити, що особливо останні два роки дуже важливо було підняти тему дійсно і домашнього насилля, і там нерівномірного розподілу навантаження і в системі охорони здоров'я, і в системі освіти на різні категорії населення, і відреагувати правильно уже в конкретних рішеннях громади. Саме на заходах до цього привертали увагу, наводили статистику, і тому, чому привела приклад саме гендерного паспорту, тому що коли ми дійсно порахували, побачили, якими послугами, які категорії населення найбільше користуються або яких потребують, це одразу наштовхнуло на зміни і до бюджету, і до кожної фактично програми, для того, щоб дійсно рівномірно розподілити ресурси, бюджет і максимально ці потреби наблизити до конкретних людей. А що ще варто було би відзначити, що дійсно підтримую Марину, яка говорила, що коли вже процес запущено, та добре, коли всі однаково розуміють дефініції, однаково розуміють процес. І тут абсолютно підтримую, що дуже важливо зараз спустити через таку комунікацію загальне розуміння, як працювати з гендерним врядуванням уже конкретно розпорядників коштів, да, бюджетних, в тому числі на рівні громад. Ми радіємо з того, що децентралізація дала можливість на місцевому рівні максимально там працювати із цим. Тепер важливо, щоб
конкретний начальник управління, конкретний керівник напрямку, заступник міського голови міг це розуміти, і вже ми на етапі планування могли це врахувати, а не на етапі реалізації та виправляти. Звісно, це теж нормально моніторити і коригувати, але дуже важливо, щоб ми на етапі бюджетування і планування розвитку наших громад ці речі враховували. Тому для нас це було принципове і дуже важливе рішення приєднання до хартії. Дякую. Дякую, пані Юлія. Дійсно, от в фокусі нашої уваги на зараз є Європейська хартія рівності, так як ми вважаємо, що це, власне, є такий системний документ, який сьогодні особлює в собі найкращі практики доброго врядування, європейські практики доброго врядування, і який може бути поштовхом для прийняття уже інших місцевих політик в сфері гендерної рівності, такі як програми, як гендерно орієнтоване бюджетування, як програми протидії домашньому насильству. Тому працюємо в цьому напрямку. А пані Олено, можливо, дякую дуже, дякую студії в Кропивницькому, пані Любо, пані Катерино, пані Юлія. Було надзвичайно цікаво почути про досвід Кропивницького і Полтави. Залишайтеся, будь ласка, з нами на зв'язку. Ви говорили про ті речі, які, я впевнена, резонують зараз дуже в багатьох серцях, тому що це потребує неймовірних зусиль. І під приєднання до хартії, і запровадження механізмів і інструментів гендерно-орієнтованого бюджетування і врядування, про яке ви говорили, це все дуже копітка робота. Я хотіла би зараз попросити ще одного нашого гостя, пана Леоніда Ємця, який є депутатом Київської міської ради і співголовою МФО «Київ за рівні можливості», так само поділитися тим, які ініціативи має МФО в Києві. Ми вже сьогодні чули про міську цільову програму «Київ – місто рівних можливостей». Ми розуміємо, що зараз вона розглядається міською владою і потребуватиме, до речі, підтримки депутатського корпусу. Але ми знаємо, що ваше МФО займається і змінами політичної культури. Це і зміни до регламенту, і так само розгляд кодексу депутатської етики. Дуже цікаво почути про те, чим Київ зараз живе в плані запровадження політики гендерної рівності. Дякую. Доброго дня всім. Ну, по-перше, про цільові програми, дійсно, вони зараз знаходяться в стадії напрацювання, але на мене є абсолютно оптимістична впевненість, що депутатський корпус їх підтримає. Принаймні, я не думаю, що... В тому числі завдяки роботі нашого МФО, і це не єдина цільова програма, у нас є ще цільова програма, пов'язана з запобіганням насильству, і ще ряд інших програм, які будуть впроваджуватись на рівні Києва, Київської міської адміністрації, і різного роду структурних підрозділів, комунальних підприємств тощо. Тобто ми працюємо над загальними стандартами, працюємо над тим, щоб принципи хартії були втілені в роботі місцевого самоврядування в місті Києві, і ну, мені здається, працюємо достатньо наполегливо і результативно. Чому так трапилось? Ну, тому що, мабуть, наше міжфракційне об'єднання, воно найбільше в Київській міській раді. Там по 28 представників як депутатів, так і депутаток. І я вам скажу, це не тому, що хтось вирішив так красиво зробити все абсолютно рівно. Так відбулося само собою, і, мабуть, ну, в цьому теж є певний сакральний знак. Хоча ми за цим, за цією такою рівністю, чисто математичною, точно не гналися. Але робота нашого об'єднання, вона проявила себе не лише в напрацюванні різного роду нормативно-правових документів, таких як регламент, таких як кодекс депутатської етики і, власне, боротьби за їх прийняття, впровадження в них ну, певних інноваційних речей, таких як фемінітиви. У нас сьогодні регламент Київської міської ради написаний з фемінітивами. Я вам скажу, була певна дискусія, але вона була, я не скажу, що серйозною, швидше певна частина депутатів з ретроградним мисленням не до кінця була знайома з сучасними тенденціями. Ми пояснили, куди рухається світ, і що ми хочемо бути не просто разом з усім цивілізованим світом, але бути попереду цих процесів, очолювати їх. І тому я не знаю, чи є ще регламенти, офіційні регламенти роботи органів місцевого самоврядування, де повністю дотримано принципів фемінітивів.
По-моєму, ми перші в Києві це зробили. Але, знову ж таки, якщо це мова йде про певні... Ну, це, звичайно, не косметичні, але вони і сутнісно дуже важливі, ці елементи. Але є ще не нормативно-правового характеру результати, які нам вдалося реалізувати. Наприклад, у нас була серйозна дискусія з приводу ряду висловлювань, які були пов'язані із сексизмом, із ейджизмом, і ми досягли сьогодні того, що це питання знято в роботі Київської міської ради на всіх рівнях. І депутати Київради, ну, продемонстрували приклад, в тому числі і структурним підрозділам КНДА, і різного роду керівникам, і підлеглим в комунальних підприємствах, що є речі не просто неприйнятні, а з якими в випадку їх виявлення ми будемо як депутати всім депутатським корпусом боротися. Я, окрім того, що є ще співголовою міжфракційного об'єднання, я є головою регламентної комісії, комісії, яка опікується в тому числі питаннями боротьби з корупцією, але це зараз не про це, і питаннями депутатської етики. І ми розглянули всі такого роду випадки дискримінації на засіданні регламентної комісії. Одноголосно було прийнято рішення про їх неприйнятність і застосування поки що самих лайтових таких форм покарання в вигляді спілкування з тими депутатами і попередження їх про те, що всі інші форми реагування, які теж є в нашому регламенті, вплоть до відсторонення такого роду депутатів від участі в пленарних засіданнях, вони можуть і будуть застосовані, і підтримка депутатського корпусу у нас в Київській міській раді є. Ну, на сьогодні хочу сказати, ця історія знята в принципі. Звичайно, в тому числі зменшилася кількість різного роду недоречних жартів депутатів під час їх виступів і під час роботи на комісіях і поза комісією. І, ну, це конкретна робота нашої групи і загалом корпусу Київської міської ради. Ми не плануємо на цьому зупинятись, ми хочемо, щоб ці принципи, вони не просто були на папері, а реально стали... І не через примус і покарання, а реально стали зрозумілими всім структурам, органам, людям, посадовцям, задіяних в роботі, киянам в тому числі. І я думаю, що ми рухаємося в цьому напрямку ефективно і сподіваюся, через якийсь час, можливо, і в принципі потреба зникне і в нашій групі, і, можливо, в всіх інших групах, в зв'язку з тим, що сам факт врегулювання такого роду питань, він стане природнім і не потребуватиме додатково обговорення. Дякую. Дякую дуже, пане Леоніда. Ми сьогодні весь день говоримо про те, що гендерно орієнтоване врядування зміцнює економіку, робить людей щасливішими. Але оці зміни в свідомості, про які ви говорили, вони є надзвичайно важливими. Мені здається, що без них всі інші зміни були би просто неможливими. І це також потребує і синергії зусиль на національному і на місцевому рівні, і дуже великої енергії і бажання. Я хочу підключити до нашої розмови нашу Львів. Київську студію. З нетерпінням чекаємо на вас, колежанки, на ваш досвід і на ваші цікаві кейси. З нами на зв'язку пані Ірина Трохим, яка є також консультанткою Національного демократичного інституту, експерткою з питань розвитку депутатських груп з гендерних питань. Я знаю, що ви готові з нами поділитися не тільки львівським досвідом. Будь ласка, вам слово. Депутатських груп з різних міст. Олена Хотенко, місто Рівне, у нас є Мар'яна Юрик, місто Тернопіль, у нас є Анастасія Ярова, місто Хмельницький, і Вікторія Довжик з міста Львова. Це всі депутатки міських рад, які входять і є членкинями, головами або співголовами депутатських груп «Рівні можливості». Ми сьогодні теж присвятили прес-конференцію
нашу і марафону по гендерному врядуванню в місцевих політиках. Ми також говорили про те, що закінчується акція з попередження гендерно зумовленого насильства, і ще раз активізували ці питання, які для нас дуже важливі на місцях. Якщо з національною стратегією дійсно все є зрозуміло, нам принаймні, то на місцях у нас дуже різні відбуваються течії і дуже різні ініціативи. Не дивлячись на те, що паспорт гендерний міста Львова ми зробили ще 3 роки назад і мали можливість користуватися статистикою, яку ми зібрали насправді, ми не приєдналися ще, на жаль, Львів до Європейської хартії, але дуже над цим працюють депутатки в нашому місті Львові. І я хочу передати слово Вікторії Довжик, яка розкаже, які інші інструменти ми мали можливість застосовувати і застосовувалися в місті Львові для того, щоб потреби різних груп були враховані і реалізовані на місцях. Дякую, Ірина. Доброго дня всім учасникам і учасницям. Вітання зі Львова. Дуже цікава дискусія. Я на початок, перед тим, як розповісти, які ще таки маємо досвід Львова, хотіла би такі короткі рефлексії на рахунок того, як же ж синхронізувати національні стратегії та законодавство, яке вже довший час у нас непогано насправді прописано, і ті реальні дії, які можуть робитися чи робляться на місцях. Тут говорили про субвенції на притулки. От як на мене, це той конкретний механізм, який може значно пришвидшити виконання конкретних таких ініціатив, тому що місто Львів відкрило свій притулок, наскільки мені відомо, ми такої субвенції не мали, але місто Львів велике місто, і в нас така добра вже традиція соціально орієнтованого і бюджету, і гендерно орієнтованого бюджетування. Ми не перший рік працюємо по програмах економічної спроможності жінок. В нас активна громадські організації. Отже, ми маємо і досвід, і практику, та і маємо жіночі перспективи, з якими зробили вже не один проект. Але для того, щоб такими самими активними ставали інші міста, от механізм субвенції на якісь такі дуже потрібні речі, от як говорилося, приклад притулку, то це, як на мене, найкраще, тому що це, власне, буде стимулювати громади закладати відповідні кошти в своїх бюджетах. Так само можна і говорити про мобільні бригади, які формуються для допомоги сім'ям в кризових ситуаціях. Ми маємо таку бригаду, маємо свій міський соціальний центр сім'ї і молоді, який має і кризовий автомобіль, куплений за кошти бюджету, і мобільну бригаду, яка утримується, виїжджає, надає допомогу сім'ям. Але якщо б була загальний підхід на державному рівні, щоб окрім законодавства, щоб приймалися певні такі фінансові механізми, стимули для місцевих громад, на мою думку, все більше і більше громад долучалося до таких хороших ініціатив. Щодо національного законодавства, ще 2 таких коротеньких приклади. Законодавство про соціальні підприємства. Я зараз коротко розкажу, скільки в нас є вже соціальних підприємств і скільки з'явилося за 2 останніх роки. Це добрий тренд. Але скільки років ми говоримо про те, що насправді не законодавчо вони ще не описані і не мають тих пільг, преференцій або допомог, які би могли би мати відповідно до законодавства державного. Вони створюються переважно по формі підприємств, які створюються громадськими організаціями, просто ФОПи, та? Але це залежить тільки від тих людей, які займаються цими підприємствами, чи що вони скеровують свій прибуток, власне, на свої статутні цілі. Тому оце питання пришвидшення вирішення законодавства, як на мене, дуже допомогло би. Ми сьогодні у Львові маємо вже 12 соціальних таких активних підприємств. І добре, що місто Львів може собі дозволити і
як я вже говорила, має добрі традиції соціальної підтримки. Ми виділили 6 приміщень, до прикладу. Це велика допомога, які сьогодні робляться та ремонтуються, залучаються різні фонди, робляться, і після цього ці соціальні підприємства можуть працювати для того, щоб надавати допомогу, робоче місце в першу чергу надавати і надавати можливість тим жінкам в кризових обставинах, чоловікам в посткризових обставинах власне таку можливість економічно себе реалізувати. Тому мені здається, треба продумати, щоб запускати такі, от як субвенція на притулки, вона, як на мою думку, вона значно підвищить кількість притулків, які є в Україні. І це покращить ту інфраструктуру, яка є сьогодні, і оце гендерне врядування та на місцях. Так само і як допомогу таким конкретним соціальним підприємствам в тому, щоб вони могли на якихось пільгових умовах здійснювати свою діяльність, незалежно від того, буде чи не буде кожного дня в них допомога там від місцевої влади чи від міжнародної технічної допомоги. Та? Тому що деякі міста просто не можуть собі цього дозволити, відповідно, немає такої традиції допомагати своїм соціальним підприємствам. Але щоб зробити це таким трендом загальнодержавним, то тут треба починати все ж таки зверху. І ще один такий маленький приклад, як на мене, був би дуже добрим прикладом, якщо б власне були внесені відповідні зміни до законодавства, це паліативна і хоспісна допомога. Ми сьогодні обговорюємо бюджет міста Львова на 22-й рік. І розуміємо, що ну це розуміють всі і знають, та що ті пакети НСЗУ, які є на паліативну хоспісну допомогу, вони не покривають навіть частини тих витрат, які несуть лікарні, відповідні відділення на надання таких послуг. І це так само проблема, яка обговорюється багато років. Так, пакет НСЗУ перекриває 12 днів, але ми розуміємо, що в таких відділеннях часто люди, ну, це мало 12 днів, це по-перше, а по-друге, дуже часто це, власне, ті люди з тих кризових категорій, яких просто деколи лишають. Це лягає на місцеві бюджети. Не кожен бюджет може собі дозволити, знов-таки, утримувати якісь додаткові відділення, або надавати на цю послугу такі додаткові кошти з бюджету. Так? Але при цьому це таке болюче питання, і це, як сказала одна з спікерів, це ті приклади, коли треба, щоб в кожній послугі, яка надається, було видно в першу чергу людину. Тепер про досвід, ну, якщо вже про паліативну допомогу, ми будуємо свій новий паліативний центр відділення. Плануємо, кожного року додаємо на ці кошти, але плануємо додавати і в 22-му році власне на ті витрати, що бракує на надання паліативної хоспісної допомоги з міського бюджету. Я вже казала, що маємо свій соціальний готель, який ми минулого року запустили у Львові, виділили приміщення, які власне для жінок в кризових ситуаціях. Маємо центр соціальних служб і мобільну бригаду, яка виїжджає на кризові ситуації. І дуже активно працюємо з нашими соціальними підприємствами. Окрім там, надання приміщення, є у нас спільні проекти. Ми маємо навчання для жінок, які хочуть розпочати власну справу. А робимо так само спільні проекти щодо промоції цих соціальних підприємств, це щодо навчання учасників таких соціальних підприємств певним навичкам, які дуже необхідні для того, щоб такі соціальні підприємства ставали конкурентоспроможними. Зокрема, робимо курси по SMM-просуванню, по розвитку інших бізнес-навичок. Дуже мені приємно, що власне активно в нас працюють такі соціальні підприємства, як «Рукомисли», як «Леді-Ді», думаю, що багато хто чув, «Горіховий дім», «Соціальна комора». Тобто, і ще раз кажу, їх кожного року стає більше, і тому нам треба всім і на національному, і на місцевому рівні таким підприємствам допомагати. Це так коротко, якщо є запитання якісь до нас,
Дякую вам за цю дискусію, вона насправді потрібна. Я вражена такий гарний досвід в Кропивницького. Традиційно гарний досвід, ми вже не перший рік зустрічаємося з Вінницею, вони завжди теж активно в цьому працюють. Для того, щоб підтягнулися інші міста, мені здається, допомога не тільки така на законодавчому рівні, а допомога фінансова з центру дуже потрібна містам України. Дякую. Дякую, Вікторія. Я хотіла би сказати, що дуже важливо, коли ми в нашому фокусі бачимо нашу цільову групу, ми бачимо жінок, і це ще раз довело те, що коли, наприклад, наш міський центр підтримки підприємництва оголосив навчання, тренінги тільки для жінок, набирали групу саме для жінок навчання бізнесу, група набралася за один день. Тобто жінки йдуть туди, де їх конкретно запрошують. Інакше вони дуже часто себе не бачать, коли послуга оголошена на дуже рідко жінка має відвагу, має самооцінку, з якою вона може прийти, особливо на курси підприємництва, де вона розуміє, що вона може конкурувати з чоловіками. І тому дуже важливі ці інструменти, які ми запроваджуємо насправді на місцях. І я хочу передати слово пані Олені Котенко, вона представниця Рівненської міської ради, яка минулого місяця теж приєдналася до Європейської хартії рівності і має тепер більше інструменту для того, щоб впроваджувати ці різні ініціативи, в фокусі якого би були різні цільові аудиторії, жінки, чоловіки, хлопчики і дівчатка, дуже прицільно відповідаючи їхнім потребам. Всіх вітаю. Дійсно, Рівненська міська рада в минулому місяці прийняла відповідні документи. Ми приєдналися до хартії, Європейської хартії рівності. І хочу поділитися досвідом, яким чином ми здобули саме такий позитивний результат, тому що відбулося це не відразу. Ми прийняли в сесійній залі тільки з третього разу це рішення, воно було проголосоване. І саме я хочу поділитися досвідом, який шлях нам прийшлося пройти. Вперше, коли ми винесли це питання до сесійної зали, воно не було проголосоване достатньої кількості голосів через те, що ми навіть коли з нашою депутатською групою пропрацьовували положення, ми навіть не розуміли, яка необізнаність та яке буде протидія навіть серед депутатського корпусу щодо прийняття і під час голосування цього важливого документу. Тому, коли ми вже побачили, яка є проблематика, які є запити, які є непорозуміння, або які є прогалини в частині взагалі розуміння, що таке хартія і для чого вона, і які є побоювання, ми пропрацювали з моїми заступниками, з моїми помічниками, з медійщиками. Ми підняли хвилю питань, які займалися тим, що надавали відповідну просвітницьку роботу. Зустрічалися з депутатами різних фракцій, ходили на всі комісії, де відбувалося обговорення цього проєкту, організували велику конференцію, на яку запрошували і депутатів Верховної Ради, Маріна Бардіна були присутні у нас, депутатів обласної ради, громадських активістів, представників фонду NDI, жіночого українського фонду, посольства Канади. Тому ми навіть не розуміли, який пласт ми піднімаємо. І коли вже була пророблена відповідна робота, другий раз також не було воно проголосоване, не було це практично проголосоване. І тільки в листопаді місяці, це як велика перемога, все ж таки 29 депутатів підтримали цей важливий документ, і Рівне приєдналося до Європейської хартії рівності. Проте,
вчора відбулось пленарне засідання, і вже після того, як цей документ увійшов у законну дію, і ми вже мали розпочинати планову планомірну роботу щодо імплементації вимог хартії і щодо його запровадження, на пленарне засідання прийшли представники деяких релігійних спільнот, і на початку сесії почали звертатись до всіх депутатів з вимогою, все ж таки, і так якби соромлячи депутатів, що ви прийняли якесь необдумане рішення, і тому вимагаємо, щоб ви і рекомендуємо, щоб ви все ж таки його переглянули і знайшли якісь можливості щодо неприєднання, щодо того, що відкликати цей проєкт рішення. Головні були аргументи, якісь побоювання слова «гендер», незрозумілими фразами, було натякання на якісь окремих людей, якісь окремі незрозумілі групи людей. І головні були аргументи, що у нас мер-протестант. І до чого ви штовхаєте нашого мера-протестанта для того, щоб він підписував такі документи. Нам вдалося на вчорашньому пленарному засіданні все ж таки відстояти свої рішення і не допустити те, щоб воно було переглянуте. Проте було дано відповідне завдання нашого міського голови окремим депутатам розробити якісь проекти на наступну сесію для того, щоб яким чином регулювати цю ситуацію. Тобто ми розуміємо, що захищати наше право на приєднання до Європейської хартії рівності нам ще прийдеться і далі захищати. І кожен крок, який ми далі будемо просувати, він буде безпосередньо пов'язаний з тим, що ми будемо відчувати цей опір. Цей опір ми відчували з самого початку, коли створилась тільки депутатська група «Рівні можливості», і нам ми пройшли такий нелегкий шлях, тому що в Рівному взагалі не було такої депутатської групи, бо це перша каденція, і це перша створена депутатська група «Рівні можливості». У нас в ній зараз 7 депутатів та депутаток, і в нас також є така гендерна рівність, у нас 3 жінки-депутатки та 4 чоловіки-депутати. Дякую, пані Олена. Я думаю, це дуже важливий для розуміння того, що відбувається насправді на місцях, і як не просто запроваджувати європейські інструменти для того, щоб на місцевому рівні ми могли і мали підстави та працювати з різними ініціативами щодо впровадження гендерної рівності. І це дуже такий показовий приклад, бо показує, наскільки не просто впроваджувати деякі ініціативи на місцях, не дивлячись на те, що ми маємо зараз і велику інформаційну кампанію по доєднання до Стамбульської, ратифікації Стамбульської конвенції. І нам дуже важливо, щоб і такі просвітницькі кампанії відбувалися, напевно, і на національному рівні, щоб люди більше розуміли, що таке Європейська хартія рівності, для чого вона потрібна, які гендерні ініціативи ми можемо і маємо впроваджувати для того, щоб виконувати ту стратегію, національну стратегію забезпечення гендерної рівності, в тому числі на місцях. Пані Олено? Дякую дуже, пані Ірино, пані Вікторія, пані Олено, що поділилися вашим досвідом. І от та ситуація, про яку пані Олена розповідала по місту Рівному, вона є яскравим свідченням того, про що ми говорили насправді сьогодні вранці. Що той прогрес, який ми зараз маємо, спостерігаємо і на національному рівні, і в багатьох органах місцевого самоврядування, не можна вважати таким, який буде продовжуватися попри все. Не можна не забувати про те, що опонентів поступу України в просуванні гендерної рівності як суспільства є дуже багато. І в нашій країні, всередині нашої країни, і, на жаль, поза її межами. Але водночас, розуміючи, яка потужна зараз іде хвиля на всіх рівнях приєднання, насправді, до тієї ж самої Європейської хартії,
рівності. Запровадження тих інструментів, про які ми говоримо сьогодні, дуже практичних, якими вже користуються багато органів місцевого самоврядування, це викликає з одного боку і подив, але і занепокоєння. Колеги, колежанки, у нас залишається, на жаль, дуже мало часу. Я би хотіла зараз все ж таки надати слово нашій аудиторії. Якщо у вас є питання до наших спікерок і спікера тут у Києві, в Кропивницькому, у Львові, будь ласка, я зараз попрошу піднести нам мікрофони, піднімайте руки, представляйтеся. Є вже одне питання, бачу, у нас у Києві. Пані Любове, пані Ірино, якщо у вас теж є запитання, будь ласка, нам дайте знати, дам можливість його поставити. Будь ласка. Доброго дня, Юлія Малько. Дуже приємно чути такі успішні кейси щодо роботи депутатських груп з гендерних питань. І розумію, що є куди ще працювати. Тому хотілося б від наших спікерок, зокрема з Кропивницького, можливо, з Львівської студії, почути мотиваційні меседжі або про переваги створення депутатських груп для тих депутатських корпусів, які ще не наважилися створити. Тому змотивуйте і розкажіть про ці переваги. 2-3 на ваш розсуд, які найбільше будуть працювати на користь громадам. Дуже дякую. Дякую, пані Юлія. Просять мотиваційні декілька меседжів для тих депутатів-депутаток, які ще не сформували депутатські групи. Я би хотіла, пані Любове, спочатку вам надати слово, буквально коротко. Дякую. Знаєте, не скільки запитання, скільки заклик до мотивації. Ну, насправді, депутатські групи – це такий інструмент, який не тільки підвищує видимість жінок у радах і їхній вплив, посилює вплив на процес прийняття рішень, а, власне, це той інструмент, який допомагає просувати ті ініціативи, які роками не вирішувалися. Ми тут сьогодні на телемарафоні говорили, коли роками не розчищалися тротуари, а лише посипалися дороги і розчищалися дороги, то гендерний інструмент, такий як депутатські групи, говорять уже на засіданнях сесії, на засіданнях постійних комісій, що давайте звертати проблему, саме ось це є проблемою. Саме це є те, що турбує багатьох мешканців і мешканок громад. Тому, власне, це ще може бути інструментом солідаризму, жіночого солідаризму в тому числі. Це те, що, чого не вистачає нам сьогодні. Можливо, колежанки додадуть також, що для вас було мотивацією. Мені здається, що інструмент таких депутатських груп – це якраз про спільну дію, коли, незважаючи на політичні партії, ми об'єднуємося заради вирішення конкретних питань, коли ми говоримо про інфраструктуру рівності, там, доступність послуг і середовища, дуже просто на конкретних прикладах, коли досягнуто успіху в малих проєктах, рухати разом значно більші, глобальніші проєкти для громади, які дійсно відкладалися, тому для мене це дійсно інструмент взаємодії, співпраці і солідарності, і це точно допомагає, тому що коли ми політику ставимо на перше місце, то це ускладнює процес прийняття будь-яких рішень, а такі можливості при об'єднанні, знаєте, так розкривають нам нові можливості і звільняють руки для цих дій. Дякую, пані. Якщо ви хочете конкретні так меседж для мотивації, то перш за все ви можете наголошувати на тому, що міжфракційні об'єднання, вони об'єднуються навколо людей, навколо вектору вирішення проблем, які постають перед громадою, а не навколо суто політичних якихось інтересів. Стирання ось цих меж, глобалізація, скажімо так, так, ми всюди намагаємось зараз ставати ближче один до одного, допомагає зрозуміти і донести до тих, хто не є в міжфракційному об'єднанні, донести ті меседжі, які об'єднають і які допоможуть зробити життя громади краще. Тобто змістити фокус. І, ну, це таке об'єднання, яке дає плюс для всіх, як для громади, так і для політичного життя міста, так і безпосередньо для роботи рад. Тому що тоді синергія і віддача набагато більші, ніж якби не було цих міжфракційних об'єднань. Ну, ми це вже бачимо на особистому досвіді. Дякую. Да, ще хотіла би наприкінці зазначити, що депутатські групи, вони є дуже відкриті до громади. Тобто це той інструмент, який налагодить діалог якнайшвидше з громадою, щоб врахувати їхні потреби. Тому це найбільша мотивація має бути.
Дякуємо дуже. Почули ваші важливі меседжі, об'єднання для покращення життя в громаді, відкритість до людей і навколо людей. Дуже дякуємо. Львів, пані Ірино, теж хочемо почути від вас мотиваційні меседжі, від ваших гостей. Мотиваційний меседж – це, по-перше, можливість, інструмент об'єднати людей, які мають цінність рівності. По-друге, отримати такі серйозні інструменти, як депутатська група, рівні можливості – це синергія, це підтримка не тільки в межах одної громади, це підтримка на рівні всієї країни, на рівні підтримки міжнародних фондів. І це можливість сфокусуватись на проблематиці і дійсно визначити вектор, який надасть дуже суттєві переваги і ефективність вирішення цих проблем. Я ще додам, що це, звичайно, фокус, прицільний фокус роботи депутата і депутатки, депутатів саме у фокусі тримати гендерну рівність, саме у фокусі тримати потреби цільових груп жінок, тримати потреби груп, наприклад, з інвалідністю і так далі. Це дуже важлива можливість на всі питання, які приймаються в Раді, власне, дивитися з гендерних окулярах, з цим гендерним прицілом і фокусом. І я вам хочу сказати, що самі навіть депутатки говорять і вже говорили про те, що нас, наприклад, у Львові вперше сіли за один стіл депутатки Львівської обласної ради, депутатки Львівської районної ради, Львівської міської ради, і вони відзначали, що в перший раз вони зустрілися і поговорили саме тоді, коли були створені такі депутатські групи, і вони мали можливість поділитися цими питаннями, які є важливі і у фокусі уваги цих депутатських груп. Тому дякую. Дякую дуже. Справді, вирішення місцевої проблематики, об'єднання навколо вирішення цих проблем із застосуванням цієї гендерної лінзи, як ми це називаємо, так? Це дуже важливий, дуже цінний фокус. Дякую дуже, колежанки, пані Світлано. Ми почали з вами розмову з того, що ви намалювали такий стратегічний напрямок того, як посилити синергію між виробленням політики, які інструменти потрібні для того, щоб її впровадити. Впровадження на місцевому рівні були більш ефективними, більш зрозумілими, щоб ними можна було більш ефективно користуватися. Ми почули дуже багато різних думок за цю трішки більше, ніж годину. Хотіла ще вас запитати, як ви вважаєте, на найближчі, ну скажімо так, 5 років, тому що 5 років в житті держави – це не так багато, але це дуже багато для життя кожної людини, кожної родини. Як ви вважаєте, от в ці 5 років, що ми як суспільство повинні ще зробити для того, щоб от ті зміни, про які ми сьогодні весь день говоримо, були все ж таки незворотніми? Дуже складне питання і дуже просте, з одного боку. Вчора Український жіночий конгрес проводив стратегічну сесію для наших регіональних представниць, і там за участі урядової уповноваженої з гендерної політики Катерини Левченко ми саме говорили, і з вами говорили про незворотність процесів. Дивлячись на стрімкий рух України, починаючи з 2014 року в розбудові, прийнятті норм і принципів гендерної політики, неймовірний. І це видно як всередині держави, так і зовнішнім світом. Чи є незворотні ці процеси? На жаль, вони є зворотними. І, як сказала Катерина Левченко, що ми одним кроком зайшли в море, але ще попереду дуже багато роботи. І назад крок можна зробити завжди. Ви є лідерами і лідерками цих змін. І це просто неймовірна кількість людей, які, віддаючи свій вільний час, свої професійні знання, для того, щоб ці зміни дійсно відбулися в нашій країні. Основне на сьогоднішній день – адвокувати до мешканців наших громад, працювати з ними, роз'яснювати їм, що гендерна політика – це не щось страшне, про яке нам розповідають.
це це норми і принципи, які допомагають кожному з нас отримувати якісні послуги, відчувати себе господарем на території, де ти проживаєш. І в першу чергу для керівників місцевих громад, невеликих громад, говорити, що саме ці принципи і норми гендерної політики зможуть залишити мешканців в їхніх громадах. Це теж якби зберегти молодь, зберегти дівчат, зберегти хлопців, і громада буде жити і розвиватися. Тому всім дякую за те, що ви є лідерами і лідерками цих змін, і у нас разом дуже багато роботи. Дякую дуже, пані Світлано. Хотіла сказати, що ми надзвичайно вдячні за роботу Українського жіночого конгресу, яка починалася багато років тому, і завдяки саме Українському жіночому конгресу ми зараз маємо урядову уповноважену з гендерної політики, ми маємо неймовірну кількість законодавчих змін, і мені хочеться вірити, що вони будуть незворотніми, тому що вони корисні не тільки для держави, так, а вони корисні для кожної людини. Дякую Українському жіночому конгресу за те, що ви зараз розвиваєте регіональну мережу. Це надзвичайно важливо, тому що саме там твориться політика. Дякую, пані Світлано, дякую наші дорогі колежанки у Кропивницькому, у Львові. Було надзвичайно приємно з вами спілкуватися. Хотіла подякувати пані Марині, пану Леоніду. На жаль, вони мають інші заходи, мусили від'єднатися від нас. І дуже вдячна аудиторії в нашій київській студії, у Львові, в Кропивницькому, і всіх дуже дякую, хто дивиться нас онлайн. Дякую дуже.